З 1 січня в Україні запрацювала реформа ринку електроенергії. До цього часу більшість підприємств користувалися тризонним тарифом, який у зв'язку з прийняттям закону України про ринок електричної енергії припинив свою дію. Це негативно вплинуло в першу чергу на водопостачальні підприємства, так як вигідно було закачувати воду вночі по значно нижчому тарифу, там, скажімо, для міста Калуші на другий підйом, а вже круглодобово з другого підйому постачати воду мешканцям міста. І це така ситуація фактично по всіх водопостачальних підприємствах, не тільки нашої області, але і в Україні загалом. Відміна цього тарифу суттєво збільшила витрати на електроенергію і інших комунальних підприємств. Звернення до Верховної Ради, прем'єр-міністра та Нацкомісії, що здійснює державне врегулювання в сферах енергетики та комунальних послуг, підтримали більшість калузьких депутатів, однак з деякими поправками. Якщо прочитати цей законопроект, можна підтримати лише в першому пункті. Так, тобто те, що стосується постачання електроенергії на рівні універсальних послуг. Решта ми не повинні підтримати, тому що воно стосується зміни та можливість зміни тарифів без повідомлення людей. То, що суперечить закону України там про Нацкомісії, що всі тарифи мають бути підлягати відкритому обговоренню. Тобто далі цей законопроект ми не повинні підтримати. У своєму зверненні депутати просять Верховну Раду невідкладно розглянути законопроект про внесення змін до деяких законів України щодо безперебійного постачання електричної енергії суб'єктам господарювання, що надають комунальні послуги, та коригування цін тарифів на комунальні послуги, та повернути тризонний тариф. Це дозволить забезпечити стабільну роботу підприємств житлово-комунального комплексу та знизить навантаження на місцеві бюджети. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко, новини телеканал «Раї».